Так, сьогодні будемо заводити чудо-техніку. Зараз підійде пускач, КамАЗ і будемо заводити. Кабіна почти жовта, як в GSB. Ну, да, геть як GSB. Маленька, пневмосидіння, все, тип-топ. Будемо заводити. Колокольник. Давай, чик-пик. Чик-пик, давай. Не боясь. Давай, Костя, подмашки, Костя. Пішов. Спускач. Сейчас спускач закачає. А ми його вчора не включали. Не надо ним платити.